Розпочалась 75-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю на територію Донецької і Луганської областей та утримання сухопутного коридору між зазначеними територіями та окупованим Кримом. Найбільша активність окупантів спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. Одночасно зберігається висока ймовірність завдання ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках ознак формування противником наступальних угрупувань не виявлено. Окремі визначені підрозділи Республіки Білорусь продовжують виконання завдань з посилення охорони ділянки українсько-білоруського кордону. На Слобожанському напрямку ворог активних наступальних дій не проводив, Зосереджую увагу на перегрупуванні підрозділів. Поповнені боєприпасів, пального, утримувані раніше зайнятих позицій та недопущені просування підрозділів Сил оборони України у напрямку державного кордону. На Ізюмському напрямку ворог підрозділами зі складу 1-ї танкової армії 20-ї загальновійськової армії Західного військового округу та 29, ї 35, ї 36 ї армії, 68 го армійського корпусу Східного військового округу. Та повітряно-десантних військ основні зусилля зосереджує на підготовці до продовження наступу на напрямках сигулівка нова Дмитрівка та Сигулівка-Курулька. З метою недопущення просування підрозділів Збройних сил України зосередив на території Російської Федерації у Білгородській області до 19 батальйонних тактичних груп. Триває перекидання особового складу та військової техніки на доукомплектування підрозділів, що зазнали значних втрат на території України. На Донецькому напрямку противник за підтримки авіації та артилерії основні зусилля зосередив на спробі взяття під контроль населених пунктів Рубіжне, Попасна, підготовці до продовження наступальних дій в напрямках на населені пункти Сіверськ, Слов'янськ, Лисичанськ та Авдіївку. Наростив вогневий вплив, намагається прорвати оборону наших військ. На таврійському напрямку ворог проводить демонстративні дії з метою сковування українських військ, досконалює систему логістичного забезпечення. На Південно-Бузькому напрямку ворог активних бойових дій не проводив, зосередився на обстрілах позицій, підрозділів наших військ із застосуванням наявних засобів артилерії, у тому числі реактивних систем залпового вогню. На тимчасово захопленій території Запорізької області відмічено випадки вилучення безповажних причин особистих документів у місцевого населення, повернення яких відбудеться за умови участі у останніх ворочистих заходах з нагоди Дня перемоги. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим ворог здійснював активну підготовку для проведення урочистих парадів. Обстановка в Придністровському регіоні Республіки Молдова змін не зазнала. Місцеві збройні формування та підрозділ оперативної групи російських військ продовжують перебувати у бойовій готовності повна. За попередню добу підрозділом протиповітряної оборони повітряних сил та сухопутних військ було уражено 10 повітряних цілей російських окупантів. Серед яких шість безпілотних літальних апаратів типу Орлан-10, один БПЛА типу Форпост та три крилаті ракети. На території Донецької та Луганської областей захисниками та захисницями України за минулу добу успішно відбито шість атак ворога: знищено 20 танків, одну артилерійську систему, 28 одиниць бойової броньованої техніки, один спеціальний броньований автомобіль та 5 одиниць автомобільної техніки противника. Тримаємо стрій, віримо в збройні сили України разом до перемоги. Слава Україні!